Вітаю! Розпочну сьогодні огляд ДТП з аварії, в яку потрапили поліцейські. Місце дії – столичне перехрестя вулиць Касьяна та Конєва. Це перехрестя аж надто аварійне, кажуть місцеві. Чергове зіткнення – тому підтвердження. Отже, дорогу не поділили патрульний автомобіль Toyota Prius та легкових Шкода. Службовий автомобіль врізався у задню ліву частину Шкоди приблизно у пасажирські дверцята. Відомо, що в салоні цієї машини, окрім водія, був маленький хлопчик. Та, на щастя, усе обійшлося виключно переляком. Немає потерпілих, всі живі-здорові. Що ж до причин аварії? Тут також, на перший погляд, усе очевидно. Перехрестя не регульоване, тож діє правило пріоритету доріг. Вулиця Касьяна, по якій рухались поліцейські, це головна. А Конєва, звідки виїжджала Шкода, другорядна. Він не злякалася, розтірялася просто, він не знав. Нажав, я не перепутав педалі. Він, виходить, місце тормоза нажав на газ. Не виключаю, що водій Шкоди хотів швиденько проскочити, та коли помітив патрульний автомобіль, вирішив цього не робити. Мабуть, рознервувався, а тому і переплутав педалі. Врешті раптово вискочив перед службовою автівкою, і патрульні навіть не встигли загальмувати. Добре, що швидкість була невисокою, і усе обійшлося без постраждалих. Далі розповім про дорожньо-транспортну пригоду, в якій правил вже ніхто не порушував, тож фактично немає винуватців. Так, і таке буває. Все сталося близько 19-ї години на Гаванському мосту у Києві. Коли приїхали рятувальники, мікроавтобус Рено вже повністю був охоплений вогнем. Хоч машину і загасили усього за кілька хвилин, шансів на її відновлення більше немає. Полум'я повністю знищило автівку. Згодом водій бусу розказав, що їхав, аж раптом з-під капоту повалив дим. Він одразу зупинився, вийшов з машини та зателефонував рятувальникам. Ну а далі ви вже знаєте. В результаті автопожежі ніхто не постраждав. Ще одна автівка згоріла вже на Київщині. Цього разу причина пожежі – зіткнення. Водій ось цієї машини вирішив заїхати на територію меморіально-музейного комплексу «Янівська висота» на Обухівщині. Що з цього вийшло? Його автівка згоріла вщент. Як? Хай розкаже безпосередньо кермувальник. Їхав по селищі Семенівка. Рішив заїхати на пам'ятну архітектуру і розворачувався там і заїхав на звезду. Після цього автомобіль загорівся. Чоловік спершу сам намагався загасити полум'я. Та, кажуть у поліції, його вогнегасник виявився несправним. Врешті довелося викликати бійців ДСНС. Як бачите, ситуація така сама. Пожежу ліквідували швидко та машина перетворилась на брухт. Правоохоронці проводять необхідні перевірки, щоб дати правову кваліфікацію цій події. І наостанок розповім подробиці смертельної аварії на вулиці Богатирській у Києві. Тут є основне шосе, а поруч паралельна вуличка, де автівки їздять трохи повільніше. Проте є тут і регульований пішохідний перехід. Але світлофор не врятував від біди. І під колесами мікроавтобуса «Пежо» загинув чоловік на вигляд приблизно 50 років, каже водій «Пежо». Чоловік дуже схвильований розвитком події, ледве підбирає слова і запевняє, що їхав у межах дозволеної швидкості на свій зелений сигнал, аж раптом перед машиною раптово з'являється людина. Він йшов на червоне світло чи на зелене? Він на запрещаючий знак свого сигналу. Тобто на червоне світло? Ні, на червоне. Удар був такої сили, що чоловік загинув миттєво. Звісно, що за фактом смертельної аварії розпочали кримінальне провадження. І чи дійсно порушив саме пішохід, має з'ясувати слідство. Із відео з реєстратора сусідньої. Є, тобто ви його маєте в розпорядженні? Я його бачу. Усіх цих історій можна було б уникнути, якби люди не порушували правил. Дуже не хочеться моралізувати, але подібні історії трапляються щодня.